Цей законопроект, він дуже простий. Цим законопроектом ми пропонуємо підвищити штраф за непристебнуті ремені безпеки в автівках, за те, що люди, хто їздять на мотоциклах, не користуються мотошоломами. Цей законопроект не для того, щоб увеличити поступлення до бюджету за рахунок штрафів. Цей законопроект для того, щоб привернути увагу громадян, що потрібно берегти свої життя. Будь ласка, кожен, хто сидиться до автівки, повинен пристьобуватися. Пасажири повинні пристьобуватися. Кожен мотоцикліст повинен носити автошолом. Але коли штраф 51 гривня, багато хто про це забуває. І навіть якщо водій думає, що він ідеально водить машину, що він найкращий, що він знає всі правила дорожнього руху, він не застрахований від того, що інший водій погано знає правила дорожнього руху, вріжеться в його автівку і будуть гинути люди або отримувати великі травми. Загально відомо в світі, що ті, хто користуються мотошоломами та пристьобуються ремнями безпеки, мають більший шанс вижити або отримати менше травми під час зіткнення. Але коли штраф лише 51 гривня, то поліцейські просто не можуть адекватно штрафувати тих осіб, які порушують закон. Тому я пропоную підтримати цей закон за основу і цілому, підвищити штрафи. І ще раз кажу, це робиться не для поповнення бюджету. Я хочу, щоб надходження до бюджету від штрафування за ненесення автошоломів і ненесення ремнів був 0 гривень. Щоб всі пристьобувалися і таким чином зберігали життя собі і всім іншим. Прошу підтримати і опозицію, і коаліцію, і всіх депутатів, хто є нефракційний. Це закон для всієї країни.